Довгоочікувана подія для всіх кіноманів Дніпра. Кінотеатр «Правда кіно» знов відчинив двері своїх залів. Цілий рік кінотеатр простояв без глядачів, а мешканці Лівобережжя скаржилися на відсутність кіномайданчику. Оновлений кінотеатр майже місяць працював у тестовому режимі і за цей час навіть встиг прийняти дитячий кінофестиваль. 7 червня – офіційне відкриття, гучне і веселе. Оркестр грає саундтреки із відомих стрічок, вокалісти виконують кінохіти різних часів, а зірками на червоній доріжці є глядачі. Люди щасливі від одного лише факту повернення «Правди кіно», а керівництво закладу ще й технічних сюрпризів додає. Одна із новинок – 3D-звук, який переміщується залом. Ця технологія називається Dolby Atmos, і «Правда кіно» є 6-м кінотеатром в Україні та єдиним у Дніпрі, що має таку систему. Тепер глядачі можуть відчувати події так, нібито вони відбуваються навколо них, а не на екрані, який, до речі, також змінився. Новий екран. Парящий екран. Кстати, ви не бачили, як він літає? Слава Богу, що не бачили, він не повинен цього робити. Вот. Парящий – это технология крепления этого экрана, которая позволяет сделать его еще больше. То есть, ну, он здесь существенно увеличился по сравнению с тем, что был ранее. Более того, у этого экрана наибольший на сегодняшний день показатель светоотражения. Я понимаю, что вам это абсолютно ничего не говорит, но это то, что делает картинку сочной.